У Дніпрі хлопець кинувся у крижану воду, аби врятувати собаку, яка ледве не втопилася. Пригода трапилася у парку Глоби. Молодик проплив в озері з десяток метрів задля порятунку тварини. Героєм виявився 23-річний киянин. Він приїхав до Дніпра у справах і випадково опинився на місці подій. Каже, чув скавчання, згодом побачив собаку у воді та зрозумів – зволікати не можна. Із води відважного рятувальника витягнули вже співробітники ДСНС. Песика на ім'я Мотя повернули власниці, а хлопця нагородили за сміливість та героїзм. Від головного управління Державної служби надзвичайної ситуації України у Дніпропетровській області хотілося б нагородити Шпаченка Владислава Володимировича за його героїчний поступок і врятоване життя. Дякую. Я обернувся і бачу, що ця собака знаходиться в опалонці. І я визвав, набрав 101, позвонив, і ми чекали, і я розумію, що от ще пару хвилин, і вона утонет. Вона один раз упала під воду, провалилась, потім другий раз. І в цей момент я зрозумів, що мені потрібно щось робити, і я поплив.